Проспект Дмитра Яворницького, де зараз знаходиться театр опери та балету, 200 років тому краще було оминати. Наприкінці 18 століття там розташовувалася в'язниця, де перебували злочинці та політв'язні. Але прославив цей острог Пушкін. За легендою, на написання поеми «Брати-розбійники» він надихнувся під час свого перебування в Катеринославі. Із цієї тюрми, яка знаходилась непосередньо на місці нинішнього театру опери і балету, збіжали два брата. Вони збіжали в кандалах і, тим не менше, змогли переплити ріку Дніпр, яка знаходиться неподалеку. І на основі цього, як говорить полулегендарна історія, опять же, нам, було створено його произведення «Брати-розбійники». Острог проіснував майже півстоліття. Його було знесено через аварійний стан, а в 70-х роках минулого століття на цьому місці звели театр опери та балету. Інше таємниче місце – на перетині проспектів Гагаріна та Яворницького, де гуртожиток Дніпровської політехніки. Незадовго до смерті князь Потьомкін вирив там яму глибиною 25 метрів. За однією з легенд, там мав бути басейн для знаті. Особливо небезпечною яма ставала вночі. Туди потрапляли люди та вози. Яму, які понад 100 років гинули люди, у народі прозвали «чортовою». Пустоти на цьому місці до сих пор залишились. От, в принципі, ми бачимо то общежитие, яке едва не обрушилось. Це результат точно поки не встановлено, але я вважаю, в тому числі, цих пустот. А це будівля, яка відома дніпрянам як палац культури металургів. За 90 років існування він змінив безліч назв. Та найбільш відомий дніпрянам як будинок культури Ілліча. Зведений він на місці, де на початку 20-го століття відбувалися мітинги робітничого класу. Загинули понад 20 людей. А під час Другої світової війни в театральній залі німці облаштували стайню. Сюди ходили, в общем-то, робочі, які непосередньо трудились на підприємствах, які окружають дворець труда. В совєтське время це здання було достатньо популярним. Стоїть також відмітити, що це один из лучших памятников конструктивизма в Украине, который мы имеем на сегодня. В 50-х, 60-х, 70-х годах здесь выступали звезды советской эстрады. Будівля палацу Ілліча має архітектурну родзинку. Зі знімків супутника видно, що спорода нагадує серп і молот – головні символи Радянського Союзу. Проте з початку 2000-х будівля була занедбаною та практично не використовувалася. На даний момент палац – пам'ятник культури. Фактично було закрито в кінці 90-х років, і за ним ніхто не слідив, і особого доступу, навіть якщо хотіли чиновники чимось допомогти, вони не мали. Уже в 2017 году здание выкупила фирма частная за 7 с лишним миллионов гривен, которая обещала ничего не менять ни внутри, ни снаружи. У Дніпрі кожен куток дихає історією, до неї тільки треба доторкнутися. Марія Требушенко, Ярослав Прокоф'єв, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».